Всім привіт! І знову піони. Ось показую зараз сорт Coral Sunset. Якраз зараз можна побачити різні стадії розпуску квітів, як він міняє колір. Це щось неймовірне. Ніби декілька різних сортів в одному кущі. Подивіться, яка краса. Так, покажу тут ось ця от квіточка. Тільки-но відкривається. Знову ж таки, камера не передає правильно кольор. Тут показую рожевий. Насправді він такий прям кораловий. Кораловий, гарний кольор. Оці квіти вже починають відцвітати. Ось так вони міняють кольор. От якщо порівняти. А оці квіточки вже сам одні з перших вони відкрились. Ось видно. Це вони вже завершують своє цвітіння. Вицвітають вони до такого кольору жовтий, лимонно-жовто. Кремовий, я не знаю, як правильно сказати. Тут камера зараз правильно передає оцей колір правильно. Зараз, як мені хочеться показати, порівняти їх. От. От три квіточки. Три різні стадії розвитку. Неймовірний, просто він шикарний сорт. Квіти дуже величезні, такі крупні. Я навіть не знаю, який кольор мені подобається більше, як тільки воно відкривається, чи вже коли відцвітає. Такі величезні квіти. Таке враження, що це дійсно декілька різних сортів в одному кущі. Дуже мені подобається. І це Coral Sunset. Є ще у мене Pink Hawaiian Coral. Зараз покажу, як він відцвітає. От, теж міняє колір, він був ось цей сорт, він якраз я показувала раніше, він рожево-караловий. І відцвітає, бачите, він такий іменно біло-розуватий стає, на відміну від того сорту, там жовтувати ті кольори при відцвітанні, а тут більш такий ніжно-рожеві. І серединка біла. Так, тут в мене сорт невідомий. Буду просити дівчат допомоги у визнанні сорту. Теж через камеру не покажу саме відтінок. Він такий, от бутон, як відкривається, він ніби аж чорний. Просто неперевершений сорт. У мене є Peter Brand. Але вони відрізняються. Це не такий сорт. Що цікаво, що на цьому кущику от різні квіти. Бачите, ну, зараз вечір, то вони трошечки так от закрились, пелюстки, але він отак от відкривається, як чаша. І серединку показує. Ось тут поруч квіточка. Вона більш махрова. Вона навіть не махрова, а така, як з короною, я знаю, як пояснити. Дуже цікавий теж. І ще в мене є один, теж поки що невизначений.
Я думаю, що це Red Charm, але буду просити допомоги. Величезні, огромні квіти. Він не малиновий, він саме такий червоний, червоний-червоний. От коли далі показую, видно колір, показую правильно. Як наближаю, то чомусь додаються малинові відтінки, хоча їх тут немає. Подивіться, яка квіточка. В порівнянні з долонею, то розмір видно одразу. Гарнюня. Ось такий ще тут квітне. Так, і тут зараз покажу швиденько. Так, кора Луїза в мене не буде квітнути. Цей кущик, в мене їх два в цьому році. Garden Treasure тільки-тільки-но починає відкриватись. Це мої кущики, які я ділила минулої осені. Цей сорт в мене. Coral Sunset теж. Тут в мене отак от посадила свої сорти вздовж. Ось цей сорт мені дівчатка підказали назву. She's My Star. Він тільки-тільки починає відкриватись. Потім це така оця от шапочка, помпончик такий буде. Величезний, великий такий. Так, він неймовірний, дуже гарний. Поруч Swore Dance. Прості квіточки, але кольору такого. Ну, він не червоний, він навіть алий. Один з самих-самих яскравих моїй колекції поки що. От такий. В розсаднику теж цей сорт вже квітне. Це Peter Brand. Тільки-тільки починає відкриватись. Pink Hawaiian Coral теж у мене тут вже відцвів. Навіть коли відцвітають, вони дуже стають такі ніжні, біло-рожеві, такі тендітні. Crinkled White тільки-тільки починає квітнути. Зараз, якщо пам'яті в телефоні вистачить, то добіжу до решти. Так, Green Hello. Чихало. Чихело. Ось такі. От тільки-тільки починає відкриватись квіточка. Це моя новиночка. Слава Богу, по сорту. Я задоволена. Видно, що буде дуже гарний. Це в мене я купувала 3 роки тому First Arrive. Він виявився в мене пересортом. Мені вислали заміну. І ось я вже бачу, що це має бути так і First Arrive. Ну, здається, що так. Колір принаймні такий. Ларілей. Як мені його показати? Колір. І фотографую. Боже, бордюр тут розсипаний. Зовсім не такий колір. Я Ларілей вживу не бачила ніколи, але так як кажуть, що неможливо описати кольор словами, він якийсь коралово-рожево, не знаю. Ну, не знаю, як пояснити цей колір. Дуже дійсно бачу, що це теж не пересорт. А ось квітцин, оце мій квітцин. На жаль. Дуже шкода. Так, я чекала, чекала той бутончик, лілеяла. Ну,
Це вже видно, що пересорт. Ну і там в мене в розсаднику теж квітнуть. Але такі, як і тут. Я лишала собі по два кущика, тому туди не піду. Ну ось. Ще чекаю, поки новиночки оці відкриються. Ага, ще в мене є один сорт на визначення. Ну я його робила фото, там далеко бігти. То. Покажу на світлинах. Боже, який він гарний. Все, пока.